8 година. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Понад 20 разів обстрілювали позиції українських військових бойовики на Сході. Вогневі удари фіксували на всіх напрямках. З важких мінометів окупанти вели вогонь по Кримському на Луганщині. На цій ділянці напруга не спадає протягом усього тижня. У штабі операції об'єднаних сил кажуть, жоден український військовий у боях не постраждав. Австрія виділила 1 мільйон євро на допомогу Донбасу. Рішення ухвалила тамтешня Рада міністрів. За словами федерального канцлера Себастьяна Курца, кошти, зокрема, спрямують Червоному Хресту на проекти з розмінування, а також для інших австрійських неурядових організацій, які надають підтримку постраждалому від війни населенню на Донбасі. Бранця Кремля Романа Сущенка таки відвідав його адвокат. Про це Марк Фейгін написав на своїй сторінці у Твіттері. І додав, що тепер він відвідуватиме українця як його представник у Європейському суді з прав людини. Також, за словами Фейгіна, до кінця цього тижня у Сущенка буде побачення із сином. Нагадаю, Московський міський суд визнав українського журналіста Романа Сущенка винним у шпіонажі і засудив на 12 років колонії суворого режиму. Своєї провини українець не визнає. Росіянин організував продаж наркотиків у Києві. Громадянина Російської Федерації з пакетом у руках затримали правоохоронці. Згодом під час обшуків у нього виявили 6 пакунків із речовиною білого кольору, схожою на героїн. Вартість вилученого за цінами чорного ринку становить понад 1 мільйон гривень. За свою діяльність чоловік може на 12 років сісти за ґрати. Заробітна плата вчителів не зменшуватиметься, а їхні надбавки залишаться в повному обсязі. Про це заявили міністр освіти та науки Лілія Гриневич. Нагадаю, нещодавно у ЗМІ з'явилася інформація про те, що грошей на виплату надбавок освітянам не вистачає. У багатьох містах працівників відправляли у відпустки власним коштом, а у Києві вирішили урізати доплату за престижність, яка раніше становила 20%. Профспілки заявили, що готові скористатися своїм законним правом на страйк. Проте урядовці пообіцяли найближчим часом усе заборговане виплатять. Якщо є ситуація в якійсь окремій громаді, що у них дуже низька дохідність, і вони не можуть виконати своїх зобов'язань перед педагогічними працівниками, то в цьому випадку обласна державна адміністрація повинна зробити перерозподіл або надати своїх коштів, а такі кошти і такі можливості в обласних державних адміністрацій є, щоб вирішити питання заробітної плати про вчителя. Шкільна трагедія на Черкащині. У селищі Чорнобай лікарі та рідні борються за життя 8-річного учня. У понеділок хлопчик прийшов до мами на роботу і знепритомнів. Перед цим устиг розповісти, що його побили однокласники. Докладніше Станіслав Кухарчук. Вже третій день Марина не відходить від ліжка 8-річного синочка. Йому видалили частину селезінки. Мама розповідає, зі школи син прийшов до неї на роботу і майже одразу знепритомнів. Сказав, що його побили. На лиці була, одежа була брудна, тобто він жалівся на біль, тобто на біль в руці сильно, він майже був в дуже важкому стані. Стан хлопчика вкрай тяжкий, кажуть лікарі. Закрита черепно-мозкова травма, далі значить, забій грудної клітини, далі значить, закрита травма черевної порожнини. Рука зламана, да, бо це саме перелом луча лівої, це саме в нижній третій. У тому, що Давида побили, бабуся навіть не сумнівається. Перед тим, як знепритомніти, хлопчик назвав імена своїх кривдників. Це 2 однокласники. Онук не раз розповідав, як над ним у школі знущалися однолітки. Був порвати портфель, був порвати зошити у нього. А оце 1 вересня була гематома на вусі. Він школу дуже боявся. І ти каже, бабуся, я стісняюся. Я говорю, ти боїся однолітки, я деяк боюся. Давид навчається ось в цій школі. На вході для дітей встановлена скринька довіри, в яку учні кидають для психолога листи з своїми проблемами. Мама Давида не раз жалілася класному керівникові сина. Та підтверджує, інциденти були, але їх одразу залагоджували. Конфліктні ситуації між дітьми бували. Провокатором цих конфліктних ситуацій часто був і Давид. Було проведені бесіди з батьками дітей, з дітьми, і проведені індивідуальні бесіди, і крім того, групові заняття в класі. За фактом травмування Давида у школі провели службове розслідування. Директор запевняє, версія про побиття третьокласника не підтвердилась. Під час службового розслідування педагоги встановили, ймовірніше за все, трагедія сталася ось на цій конструкції. Зі слів опитаних дітей, Давид заліз на оцю перекладину, не втримався і впав на землю, від чого і отримав численні травми.
Ми хотіли поспілкуватися з дітьми, яких Давид звинуватив у побитті, але їхні батьки категорично проти. А от слідчі, які почали кримінальне провадження, їх вже допитали. За зібраними на даний час матеріалами, підтверджуючих фактів про те, що тілесні ушкодження спричинені саме однолітками неповнолітнього, не встановлено. Поки що Давид залишатиметься у районній лікарні. Та щойно медики дозволять, його одразу перевезуть до дитячої обласної. Розповісти подробиці свого травмування малий зможе, як тільки почне одужувати. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Черкаська область. У Сумах група молодиків у балаклавах потрощила маршрутки служб перевізників та порізала їхні колеса. Під ніж потрапило близько 15 автівок. Понад три десятки підозрюваних доправили до місцевого відділку поліції. Усі подробиці розкаже Ольга Клюєва. Маршрутні таксі, що займаються перевезенням людей до Києва та Харкова, базуються у самому центрі Сум. Перевізник В'ячеслав каже, сталося все несподівано. До автівок підбігли близько 40 чоловіків у балаклавах та почали їх трощити. Приблизно 3-ї години ранку група невідомих осіб почала з задніх автомобілів пошкоджувати майно, різали колеса, били по автомобілям. Захват бізнесу хочуть віджати, наработані роками пасажирів, які довіряють нашим перевозчикам, хочуть зайти к нам на ринок, віджати і працювати далі. На місце швидко прибули копи. Три десятки чоловіків, ймовірно причетних до нападу на автомобілі, затримали. Вказаних осіб в кількості 32 чоловік було блоковано та доставлено до територіального підрозділу. Відразу були внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Утім, своєї провини затримані не визнають. Зараз із ними працюють слідчі. Зараз виясняємо ціль затримання. Ну, а на вашу думку, вам щось пояснювали? Ніхто не поясняв, але по ходу діла перед нашим приїздом трапилась якась пригода і затримані для вияснення цих подій. Не зв'язані чи не зв'язані ми з цими подіями. За результатами зібраних матеріалів у поліції вирішили затримати всіх 32 учасників та помістити їх до ізолятора тимчасового утримання. Ольга Клюєва, новини телеканал Інтер. Одразу у двох американських штатах сталася масова стрілянина. В окрузі Флоренс у Південній Кароліні поранено 5 поліцейських. Один із них помер у лікарні. Злочинця затримали. А у штаті Пенсильванія, у місті Джермантаун, невідомий відкрив вогонь поблизу торговельного центру. Там теж 5 осіб поранені. Постраждалим від 19 до 23 років. Стрільцю вдалося втекти. Його оголосили у розшук. У Франції затримали відомого злочинця, який кілька місяців тому втік з в'язниці на гелікоптері. 46-річного Редуана Фаїда заарештували у його рідному місті Крей, неподалік Парижа. Разом з ним затримали його брата та ще двох чоловіків. Йому двічі вдавалося втекти з в'язниці. Останнього разу йому допомогли троє спільників, які взяли в заручники інструктора гелікоптера. Фаїд, за його ж словами, неабиякий поціновувач фільмів про гангстерів, мовляв, саме з них він і навчився тікати з-за ґрат. В Індонезії другий день вивергається вулкан Сопутан. Місцеві жителі масово викладають у соцмережах відео. На кадрах помітно, як густа завіса накриває населені пункти. Димовий стовп сягає 6 кілометрів у висоту. Вулкан на острові Сулавесі активізувався після потужних землетрусів минулого тижня. Місцева влада поки що людей не евакуює, однак населення попередили про можливу небезпеку. Нагадаю, внаслідок землетрусу на острові загинуло понад 1400 осіб. Близько сотні пропали безвісти. Ну і наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.